Після анонсу Assassin's Creed Shadows в мережі почалися запеклі дискусії щодо цієї гри. Нещодавній трейлер від Ubisoft дійсно викликає емоції та бажання пограти в цю частину гри. Тому сьогодні разом з вами поговоримо більш детально про Assassin's Creed Shadows. Приємного перегляду! Ми вже з вами говорили про те, що дії у грі відбуваються в Японії, приблизно в 1580-х роках за часів правління Оди Нобунаги. Цей воєначальник буде однією з дійових осіб, але не зрозуміло, як довго. Стало також відомо, що Ubisoft представлять боротьбу асасинів і тамплієрів, а інформація про персонажів тепер підтверджена. Можна точно сказати, що в Assassin's Creed Shadows буде два головні герої – Наоe та Ясуке. Наоe – дівчина-ніндзя з села Іга, а Ясуке за сюжетом гри африканський самурай. Але ж не забуваємо, що Ubisoft дійсно взяли реальну особистість, персонаж якої з'явиться вперше в серії Assassin's Creed і буде грати роль головного героя. Саме цей факт дуже сильно розпалив дискусії та суперечки між геймерами. Я скажу навіть більше, мешканці Японії теж обурилися. Ubisoft пояснили це тим, що цей персонаж дозволить цікавіше досліджувати світ гри, бо його історія доволі таємнича та неточна. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Фуджібаяші Наоe – дочка знаменитого персонажа Фуджібаяші Нагато, одного з легендарних ніндзя клану Іга. Хоч ми вже говорили про те, що головна мета героїні – це помста за батька, але поки що мотиви персонажа не дуже зрозумілі, адже з нового трейлеру видно, що Ясуке братиме участь у знищенні села Наоe і кланів ніндзя. Як Ubisoft єднають головних героїв в сюжеті гри разом – поки що велике питання. Наразі давайте поговоримо про геймплей гри та що вже відомо щодо цього. Скоріш за все, ми зможемо перемикатися між двома героями гри. Наприклад, IGN повідомляє, що робити це можна буде в будь-який момент, окрім окремих сюжетних завдань, як це було в Assassin's Creed Syndicate. В Наоe – тихий підхід, а в Ясуке – силовий. Дівчина не зможе контратакувати, буде тільки відбивати удари ворожих самураїв і ухилятися, а також зможе позбуватися слуг і охорони, не вбиваючи їх. У Ясуке ж будуть обладунки, які захищатимуть його від ворожих атак і дозволять діяти більш відкрито. Наприклад, як Джін Сакай з Ghost of Tsushima. В обох героїв, судячи з матеріалів у мережі, буде механіка орлиного зору, що позначає ворогів і важливі цілі з часів першої частини. Слуги, які ходять на території замків, відзначатимуться помаранчевим кольором, а охорона – червоним. До речі, слуги зможуть також піднімати тривогу, як і охорона. У трейлері продемонстрували і частину озброєння головних героїв. Ясуке володіє катаною, великою палицею канабо, списом ярі, а також у нього в розпорядженні аркебуза. Щодо Наоe, вона буде озброєна більш таємними видами японської холодної зброї – сюрикенами, кусарігамою, косою на ланцюгу, можливо, кількома кинджалами, а також прихованим клинком асасина. Клинок створений за подобою клинка Конора Кенуея, головного героя Assassin's Creed 3, та може складатися і використовуватися як танто – японський ніж. А до цього Ubisoft підтвердили, що повернуть у бойову систему битви за допомогою прихованого клинка через стиль танто. Кожен вид зброї матиме власну гілку поліпшення, а бали володіння спорядженням набиратимуться як у The Elder Scrolls. Чим частіше використовуєш, тим кращим у поводженні з тим чи іншим видом зброї стаєш. Також доступне створення власної катани для кожного з героїв. Оце дійсно класна деталь, адже ця зброя стала культовою навіть за межами Японії. Мати особисту катану з красивим гравіюванням та опліткою на ручці – це кайфово. Відкритий світ побудований таким чином, що проходити Assassin's Creed Shadows можна буде в будь-якому стилі. І для Наоe, і для Ясуке буде повно шляхів і можливостей, щоб виконати поставлене завдання. Впливати на це буде і пора року. Наприклад, бурульки на дахах можуть впасти на землю, коли Наоe пробігає краєм, і цей звук зацікавить охорону. Або водойма, де навесні можна було б сховатися від переслідування, замерзне, а сніг засипле щілини, де героїня могла б проповзти на животі. Але, як обіцяють розробники, взимку вартові скупчуватимуться біля джерел тепла, а отже будуть більш локалізовані, і це відкриє більше шляхів для виконання місій. Знову ж таки, подібна система вже була в Assassin's Creed 3. Наоe зможе гасити смолоскипи і збивати палаючі лампи. Судячи з усього, ці ж здібності будуть і в Ясуке, але це воїн в обладунках, і його стиль бою відрізняється від Наоe. Наоe також отримає гак-кішку,
а по всьому ігровому світу будуть розташовані місця, на які можна буде нею зачепитися. При цьому, за даними IGN, цей гак повноцінна мотузка, на якій героїня може розгойдуватися і добиратися до раніше недоступних місць. Знову ж таки спадає на думку головний герой Ghost of Tsushima. А ще за допомогою гак-кішки можна буде підтягуватися до стелі і чекати патруль, що проходить повз, а потім за бажанням завдати несподіваної атаки зверху. Розробники також заявили, що в грі буде руйнування об'єктів. Наприклад, Наоя зможе вбивати супротивників через сьодзі, якщо вони стоять поруч, прямо як це робив Джін Сакай у Ghost of Tsushima. Є чутки, що мапа світу гри буде поділена на 3 великі регіони – Іга, Аріма і Омі. За розмірами ігровий світ буде приблизно як Assassin's Creed Origins. Нещодавно відомий інсайдер Access de Animus розпочав дослідження щодо мапи гри. Знайшовши спеціальний код, він почав його аналізувати. Після аналізу він зробив підсумки і пост на платформі X. Якщо ця зашифрована мапа точна, то Assassin's Creed Shadows може простягнутися від Кіото до Вакаями. Це дуже цікава здогадка, бо територія, що була розгадана, має місця або пересікається з цими місцями. Сюжет у Assassin's Creed Shadows. Друзі, поставте лайк та підпишіться на канал, бо я намагаюся шукати найцікавішу інформацію для вас. Рухаючись далі, хочу розповісти про те, що місця синхронізації тепер не відкривають території мапи. Тепер, сидячи високо, ми повинні самі відзначити цікаві місця, і тільки тоді вони будуть позначені на мапі. Зникне і птах-розвідник, якого ми використовували в останніх частинах серії. Тепер покладатися потрібно тільки на власні навички. За чутками, в Ubisoft також заявили, що сюжет буде заснований на вбивстві конкретних цілей зі списку Наоe і Ясуке. При цьому у більшості з них буде розпорядок дня, і потрібно буде з'ясувати їхнє місце розташування і де вони найчастіше бувають. Але іноді, як сказали розробники, вийде просто натрапити на ціль, що проїжджає повз. Для пошуку цілей доведеться створити власну мережу шпигунів і розвідників, поки деталей про цю особливість Shadows дуже мало. Але, якщо це так, ми знову зможемо побачити повноцінне братство асасинів і використання їх на полі бою, як було в Brotherhood та інших старих частинах гри. Будуть також сюжетні цілі, що знаходитимуться у спорудах, в які складно зайти і доведеться шукати цікавий підхід. Гра вийде 15 листопада цього року на ПК, PlayStation 5 та усіх Xbox Series. І як я вже зазначав в попередніх відео, ця гра стане першою на платформі Infinite. Це такий новий хаб від Ubisoft для запуску нових частин серії Асасину, де можна буде придбати різні аксесуари та сезонні пропуски. Щодо придбати. Окрім звичайних видань, гра має також колекційне видання. У нього входить доволі багатько цікавих речей, від статуетки до плакатів. Що ж, друзі, Assassin's Creed Shadows, незважаючи на суперечки геймерів, може вийти дійсно непоганим. Я сподіваюся на це, і гадаю, багато з вас також зі мною згодні, що гра може вийти непоганою. В деяких моментах мені здається, що це та сама Ghost of Tsushima, але від Ubisoft, та з більшою кількістю можливостей. Я вдячний кожному та кожній за перегляд. Це відео добігає кінця, і зустрінемось вже в нових відео. Та скоро на фестивалі FanCon в Києві. Підпишіться на канал, щоб завжди дізнаватися щось нове із ігрової індустрії. Бажаю гарного настрою. Па-па!